сказали ФОС, що хочете, то й робіть. Вони почали пити, гвалтувати, ну, жінок там, ну, це ж, вони між собою і стрілялися, і ділили, не можна, награбоване, райони ділили, тобто, ну. По впливам, типу, як у 90-х. Це вулиця наша, ви сюди не лізете. Питаємо, а де вас тут тероборона? Вона впала з велосипеда з того. Хоча я не знаю, все втекло. Махає рукою, йдіть сюди. Підходимо. Під'їхали машиною. Кажу, ну за вами вже автоматчики йдуть. Бросаю я машину, побратими. Тоже каже, будемо брати БТР, вискакують. Спалювали, і 200-тік спалювали, і підривали вони їх. Там у кар'єрі теж на міни наскладають, зірвали та не мої. Перші дні це було 11 березня, 12-го сюди. Ой, рашисти хотіли зайти. Ну, якби перший бій їм тут і дали. Ми в селі Заградівка Херсонської області, на самому перетині Дніпропетровщини і Херсонщини. Чоловік на відео Василь Васильович Братко, доброволець, який з перших днів повномасштабної війни, не дочекавшись оформлення в ЗСУ чи ТРО, взяв у руки зброю і пішов боронити рідну землю. Хоч і воював з автоматом, проте, каже, його головна зброя – телефон. Василь Васильович – місцевий мисливець, знає ці землі до останнього дерева. Він – очі і вуха українського війська. І з ним ми їдемо до села Іщенка, що на Херсонщині. Населений пункт, який більш ніж півроку перебував у російській окупації. Ми покажемо вам, який слід по собі лишили загарбники, розкажемо про перші дні повномасштабної війни і познайомимо із героєм, який більш ніж півроку передавав ЗСУ інформацію, проживаючи на окупованій території. Тут була Росгвардія, це ліцей Архангельський сільськогосподарський ліцей. Тут тільки заїжджали Росгвардія, заїхали, вони тут на ніч поселилися, ну і зразу ж ночі їх і розбили. А тут? А тут це були п'ятиповерхівка, працівники ліцею жили, їх повиганяли, певно. Ну тут були снайпера сиділи, рашисти в підвальному приміщенні зробили склад боєприпасів, ну там ховалися, розбили їхні. Ну тут ще не вичищали повністю будівлю. От ми з Василем Васильовичем, коли тут ходили, ще ходить, якби небезпечно, так. Тут запах ще трупний стоїть. Так, ще десь є трупи, бо там багато дуже вибухонебезпечних предметів, то краще. Краще не лізти. Краще без спеціалістів туди не лізти. Чимала територія Дніпропетровщини, а тим паче до окупованої Херсонщини, замінована. Фахівцям ДСНС банально не вистачає часу і рук, щоб убезпечити землі від вибухонебезпечних предметів. Нерідко місцеві підриваються на мінах. Пересуватись тут краще лише дорогами. Вони в цьому лісі були. Розвідка була і хотіли зайти на брід більше всього. А наскільки тут заміновано ще може бути? Ну тут вже не заміновано, ну, де ми зараз їздимо. А взагалі ще поля поміновані дуже багато. Найбільше постраждала Херсонщина, яка довгий час пробула в окупації. Колись родючі херсонські поля, зараз мертва земля. Посадки випалені і розбиті артилерією. Нива поросли бур'янами і всіяні не хлібами, а мінами. Де-не-де можна натрапити на розбиту техніку окупантів, частіше на окопи. Тут, біля села Іщенка, ми і вирішили записати наш подкаст. Розкажіть про перші дні, як це у вас трапилося? Як прийняли рішення? Чи вагались? Взагалі, з чого почали? Ну, почав я з того, що дочка з Дніпра, з Кривого Рогу, зателефонувала і сказала, нас бомблять. Тобто я чув ракети вночі, все, нам страшно, нас бомблять, то якби, ну, почалась війна. На перший день, другий день, якби, от бомбили, ракети пролетіли, то і все. Дивились телевізор, місця собі не знаходили. Ніхто нічого не говорив, тобто місцева влада, якби, ну, ждали команди з Херсона там, чи звідки, ну, ждали команду зверху. Команди ніякої не було, так як Херсон здали без боя, чи як там, ну, факт той, що ніякого не було, ні команди, нічого. Ну, ми
з побратимами, з друзями зібралися, що будемо робити? Будемо будувати блокпост, будемо слідкувати за рухом колон, за тим. Це де відбувалося, розкажіть конкретніше нам. Це все відбувалося, починалося тут недалеко від Береслава Високе, Карла Марсівське, Калінінське, тобто вже на Херсонщині. Тобто ми Давидів Брід, перший. Недалеко від Криворізького району Дніпропетровської області. Ну, та скільки тут? 20-30 кілометрів. Ну, і що, їздили, дивилися. Потім з хлопці із правий сектор, потім був УДА. Ну, ми з ними зв'язок тримали. Ну, отримували кое-яке завдання. Ну, які завдання приблизно це були? Завдання – слідкувати за колонами і за переміщенням техніки. Як красиво ми попрацювали. Оце, блін, набили їх. Яй. Як ловко ми попрацювали. І спалили, блін, цілу кучу. Яка війна була на Криворіжжі? Розкажіть нам про це. Ну, коли починалося, тоді ми і трошки була війна. Коли не було великих генералів, коли не було великих командирів, заїжджає колона, телефонуємо на штаб, телефонуємо напряму на арту, відпрацьовуємо, і є результат. Потім, ну, через місяць-півтора, потрібно було чекати команду, тобто без команди не стріляти, і так воно потихеньку, і якби перейшло в бюрократію оця вся війна. Тобто були такі моменти, коли можна було б набагато ефективніше відпрацьовувати, так? Якби, якби так, інформацію ми давали 100% правдиву інформацію, тобто не фейкову, тобто що самі бачили і по каналах, які надійні. Ну, спочатку добре все йшло. Багато порозбивали їм усі склади, які були там поблизу біля того, побили їм техніку, багато. Тобто вони телефонами вреда їм причинили. Можна теж воювати. Так, воювати можна і телефоном, і ефективно воювати. Так що головне очі. Бліндаж перекритий машиною, блін. Та приїдемо, я тобі розкажу. Капець. Оце. Давай. Оце. Диви, машину загнали і перекрили, зробили бліндаж. Двигун там? Ага. Там був двигун. Ну, і двигун, ось о, зайнято за силу. А що, їх куди грузить? Блін. Ну, то осколками побили. Розкажіть, будь ласка, про випадки, коли ви були близькі до смерті. Я пам'ятаю, ви розказували нам це особисто. Хотілося б, щоб ви поділилися цими з глядачами. Тобто такі моменти, коли ти вже прощавався з життям. О, там було не один раз. Ой, блін. Перший раз ми коли зустрічали, отримали завдання, поїхали ми в Миколаївську область, там на Вознесенс колона йшла і наводили понтонну переправу через село Піски, чи Піски. Ну, коротше, нам треба було подивитися, це було на другий день, як у баштанки там, ну, наваляли трошки кацапам. О, і ми поїхали на Березнюгувату, там нам дали дорогу на Явкіну, щоб ближче до Пісків. Uh-huh. Тобто, бо ребами глушили зв'язок, у нас там зв'язковий був, а зв'язку як такого не було. Хотіли під'їхати туди. Ну, теж заїхали нас, правда. Ну, не знаю, хай
звісно, б розібралися з цими друзями, які нас завели до кацапів. Завели до кацапів? Да, завели, сказали там тероборона у Лоцкіно. Угу. Там вже стоять 7 днів кацапи, блокпости. Я не знаю, як ми заїхали туди із зброєю, з рушницею. Приїхали, питаємо в місцевої, на велосипеді. Машин немає, нікого немає. Питаємо, а де у вас тут тероборона? Вона впала з велосипеда з того. Я не знаю, все втекло. Під'їхали до бару, теж спитали, де у вас тероборона. Вони щось поморозилися, всі все розійшлися. Під'їхали хлопець, такий, каже, та я був у теробороні, тільки ж, каже, у нас уже цей, кацапи стоять. Та як, нам сказали, тут тероборона. Коли мужик через два будинки махає рукою, йдіть сюди, підходимо, під'їхали машиною. Каже, за вами вже автоматчики йдуть. Я в зеркало заднього виду подивився. 5 чоловік з автоматами йдуть, метрів 80 від нас. Питаю, куди нам тікати? Каже, їдьте на переїзд, на Новоєгоровку і туди тікайте. Все, ми на переїзд попід залізницею їдемо в сторону Баштанки на Новоєгоровку. Доїжджаємо, коли два тіла ховаються в посадку. Зупиняємося. Розвертаємось, виходимо за посадку, танк стоїть, блокпост кацапський на Новоєгоровці. Що робить? Сховалися в посадці цілу ніч. Я думаю, що нас здали. Завели і сказали, що там поїхали, чи розвідка, чи... Я рахую, що так. І ви всю ніч пробули? Всю ніч пробули. Це яка погода була? Та, -3, віджимались, присідали. Та добре, що були мокрі тюки, вони тиграми шукали, більше всього, що ночними пристроями ночного бачення, вони їздили кругом поля, ми поховалися за мокрими тюками, то вони нас і не знайшли. Вранку 5-та година, тільки сіріть почало, та добре, що у нас бойовий побратим є там, який пройшов АТО, все. Все, каже, будемо виходити. Виходимо, їдемо з Лоцкіна, все заряджено. Було в нас там по гранаті в кармані. Вже розвели цей шот. Ми б не здавалися. Був такий, як домовленість, що нас би, може, ніхто й не полонив би, бо там. Якщо б ми зустріли, то нас би зразу, бо ми їхали по трасі, по якій підвозили ГСМ, все там патрулювалося, ми рано їхали. Проскочили ми цей участок, виїхали. Це було перше, як адреналін на душі, що були якби на грані. На другий день поїхали ж опять за колонами на Білу Криницю, заїжджаємо теж ж машиною. Все, дивимося, зайшла авіація, відпрацювала по колоні. Тільки ж по другій колоні відпрацювали, а на Білій Криниці ж опять під'їжджаємо до переїзду, і по нас починають насипати з Владимирова, із БТРа по машині. Як ми сховалися, я навіть бросаю я машину, побратими теж каже, будемо брати БТР, вискакують. Я не, ну, це
кошмар. Я на другу вулицю, там БМП заходить з кацапами, вони зачистка йде білої криниці. Кричу, воно ж не чую. Та добре, що був ще мобільний зв'язок. Телефоную, кажу, хлопці, нічого не стріляйте, виходимо. Машину кину, бо вже ми, ну, якби не цей. Все, пішки вийшли через залізницю на поле, пішли, ну, вони ще на полі по нас трошки постріляли. Ну, ми вийшли, втікли. Вони, якби погнались, звісно, ми б не втікли від них. Ну, вони, може, трошки побоялися за нами гнатися. О, а так ще скільки було епізодів, то вже сидиш, воно свистить, летить, не знаєш, куди зараз упаде. Василь Васильович, чому у вас позивний Мінер? Мінер? Ну, коли заходили кацапи, то кажемо, давайте мінуйте, ну, дорогу там той. Приїхали, ну, вони міни порозкидали, запалене позакручували, ну так, покидали по дорозі і все. Щоб кацапи підійшли і взяли собі, так? Ну, не знаю, я кажу, чого ж міни не заряжені, не поустановлювали. Так поставили, так кажу, не як, запалів нема в мінах, що тут. Ну, каже, ти вмієш, умію. Все, я в саперах служив у радянській армії. Ну, що, поставили, запали, закрутили, взвели міни, ну, на бойовий все поставили. Потім вони заходили, ну, ми тримали лівий край, у нас 10 чоловік було охотники, ну, позивні були охотники. То ми тримали, там було дірка десь кілометрів 7, ну, сіра зона. І вони звідти підкрадалися, ну, бій у нас був там із розвідкою, із їхньою. То там, вроді, трьох положили кацапів, ну, вони їх забрали, ну, що це. Бо там теж почали і БМП працювати по нас, і підпалили, ну, загорівся ліс, ну, ми відійшли, звісно, і вони відійшли, ну, повоював. Мощі горять. Кого? Та нема то бутилки побити. Олександре, нам Василь Васильович розповів, що ви з ним співпрацювали. Ви передавали інформацію з окупованої території до нього, і він далі вже передавав далі. Скільки це тривало і як вам протягом такого довгого часу вдавалось, проживаючи на окупованій території, де московити повсюду, продовжувати це робити? Ну, це було, звичайно, тяжко. Кожен раз собі говорив, що пора, мабуть, закінчувати. Ну, не вдавалося так себе стримувати. І постійно передавав цю інформацію. Тому що все-таки знав, з кожним разом, коли чув, що гинуть хлопці наші, і я зробив таке рішення, ну, що життя теж, звісно, одне, ну, треба допомогти, хто, як, чим я зможу. Було, що і на мопеді виїжджав, велосипедом їздив, продивлявся, як вроді би тоді йому передавав, то трактором получалось раз виїжджати. Він мені каже, поїдь трактором, каже, якщо дозволяють там по полю, подивися, де вони там риють. Виїжджав трактором, вони, звісно, наганяли, верталися назад. Ну і так, другий раз, але трошки передавали мені, що поки як заляж, менше, каже, бо там всякі інформації були. На власний будинок наводив. То, що стояв міномет, уже п'ята машина прийшла, мін. І, ну як, я зразу сказав хлопцям, ну не тільки будинок, і складу немає, і будинку немає. Ну, він, ви ж бачите, де машина стояла, і постійно працював міномет. Ну і прийшлося, ну як, ну а що робити, як він б'є, треба було сказати, що тут так хлопцям виїжджає, вони знали, де там комбайни ставили, виїжджає, в цьому квадраті стоїть техніка. І от робили її цю техніку.
Так було теж. Було Василю Васильовичу теж, ось от тут рядом садка, дзвоню, заходить техніка, вони дійшли туди, до, сюди ж в сторону Дедобруда, потім верталися назад. І зайшли на поле, хлопці кажуть, там туди і туди йде ті. Оце ж, виходить, цією дорогою йде техніка, вертається там на трьохугольник, на, ну, координати, які я вже знаю. Я виїхав, вроді би немає, подивився. Вони кажуть, та ні, вони там десь їдуть туди. Ну, прийшлось велосипедом поїхати сюди по посадці, бросив в краю там велосипед, пішки пішов, прийшов аж сюди до межової. Да, дійсно, просто чуть на них не нарвався, як це теж було моє друге життя, це було 30 марта. Розвертається машина, їде. Ну, я коли пішов, сказав там хлопцям, такий квадрат, кажу, туди будете відпрацьовувати. І вертався, дійшов, дивлюсь, машина розвертається, воно так сонце як ще світить, і воно ж видно до мене зиму, блиснуло вікно і їде сюди на мене. Я кинув телефон, заховав зразу, і сам почав йти по посадці, лізти туди в сторону села. А сам сказав, що той координат дійсно бийте. Оце таке було теж. Щоб ви розуміли героїзм людини, навести на власний будинок кожен день, нариватися на такий ризик, на таку небезпеку, і все заради того, щоб наблизити перемогу. Дякуємо вам. Давайте на завершення такий традиційне питання. Які плани у вас на майбутнє? Ну, плани на майбутнє. Плануємо, щоб швидше закінчилася ця війна. Ну, я бачу, що не дуже хочуть, щоб вона швидко закінчувалася. Ну, це на мою думку. Може, хтось по-другому думає. Я думаю так, що якби, не знаю, комусь це видно, щоб ця війна не швидко закінчилася. Багато побратимів загинуло вже, з телефона видаляєш. Багато поранених друзів, багато поранених, трьохсотів. Ну, продовжують служити, хто може. А так, ну, що каліка. Будемо працювати, діти, внуки, будемо відстроювати, відбудовувати те, що можна. Звісно, все не відбудується, бо його немає, якби резону відбудовувати. Працювати будемо, якби ще й були ціни на нашу продукцію, цінилися, якби наші праця. А так, збіжжя зібрали, кое-яке, ну, все воно лежить, бо ціни немає. Ну, я поясню глядачам, Василь Васильович також землею займається. Розкажіть про це трошки, про те, чим ви на життя заробляєте. Ну, це ж так заробляю, паї свої сам обробляю. Діти допомагають, зяті допомагають. Ну, я. Ну, виростили, заплатили за землю, заплатили податки, купили солярку, купили добриво, купили посівний матеріал і осталися якби при своїх інтересах. Василю Васильовичу, я дякую за те, що ви з нами поспілкувалися, дякую за те, що ви робили, за те, що ви робите. Будемо завершувати потроху. Дякуємо, що ви нас дивились. Підписуйтесь і знайте, як виглядає справжній український патріот. Дякуємо.